Вітаю вас, з вами Трускавець онлайн. Ми продовжуємо тему нововведень в житлово-комунальному господарстві. З нами знову Богдан Юзефів. Сьогодні ми поговоримо конкретніше про такий вид управління, як управитель. Пане Богдане, розкажіть, що це собою представляє управитель, хто це і які саме обов'язки він буде нести, на яких засадах буде працювати і які відносини будуть між ним та мешканцями будинку. Коли ми озброїлися, в минулих передачах ми говорили, що ініціативна група вже озброїлася всіми матеріалами, ми обираємо метод управління будинком. Один з методів управління будинком – це управління через управителя. Управителем це може бути сьогодні юридична особа або може бути фізична особа управитель. Значить, управління будинком проводиться на договірних засадах. Значить, коли ми сьогодні визначили там уповноважених людей, які сьогодні на договірний заключають договір з управителем на управління будинком. Значить, такі договори, тут є десь хороша одна штучка, що такі договори заключаються на рік. Якщо там за певний період до закінчення терміну немає в нікого ніяких зауважень, вони автоматично продовжуються. Так договір заключається з управителем, здійснюється, заключається на рік. Вартість послуги, що саме цікаво, ми сьогодні привикли і в нас так діяло, що сьогодні послуги на утримання будинку та прибудинкової території затверджував виконком міської ради. І ми всі користувалися, по кожному будинку нам мало бути окремий тариф бути встановлений. Сьогодні вже ніхто ніякі тарифи не встановлює. Сьогодні це є договірні відносини між управителем і договірні відносини між покупцем послуги, тобто власниками будинку. Значить, повинні користуватися договором, який є сьогодні офіційний, типовий договір, затверджений центральним органом управління. Такий договір є затверджений, там прописано всі зобов'язання сторін, вся відповідальність сторін прописана. Значить, в обов'язковому порядку це не так, що кожен собі написав, а треба брати типовий договір, затверджений наказом Мінрегіону, і користуватися ним як типовим. Сьогодні багато людей говорить, і наші ЖЕКи так привикли, що були обов'язкові послуги. Таких послуг нема. Є просто типовий перелік послуг, і мешканці собі обирають послуги. Умовно, ми колись там з вами розмовляли, можна в управителя не брати послугу з прибирання прибудинкової території. Тому що вона, наскільки ми аналізуємо кругом, вона фактично з усіх послуг найдорожча і найтяжче проконтролювати, як вона прибирається. Тому з тих послуг, яких є сьогодні 18, 19 чи 20, мешканці повинні собі вибрати послуг, і в цьому договорі повинен бути перелік послуг. Такий договір підписується співвласниками, уповноваженою особою, і що саме основне, він є обов'язковим для виконання всіх співвласників будинку. Хочемо того, чи ми не хочемо, а коли ми прийняли рішення, оформили офіційний протокол, він є для кожного з нас, хто проживає, він є обов'язковим. Управителем, коли от заключили, прийняли питання, рішення про заключення з ним договору, пізніше управитель сам протягом місяця після підписання договору зобов'язаний надати або надіслати кожному співвласнику будинку, який є, для підписання окремий примірник індивідуального договору. Тобто кожен співвласник квартири повинен підписати, співвласник житла повинен підписати такий договір. Якщо умовно там сьогодні один квадратний метр прорахували коштує 1 гривню за обслуговування, ви маєте сьогодні 50 квадратних метрів, проплачуєте 50 гривень, я маю 100 квадратних метрів, я проплачую 100 гривень за таку послугу. Крім того, є такі випадки, що не використовується приміщення, каже, я не плачу. Ні. Законом чітко передбачено, що невикористання вашого житла не звільняє вас від оплати за послугу таку. А як саме буде здійснюватися оплата самих комунальних послуг у тому управителю? Буде створений рахунок окремий? Так, сьогодні ви бачите багато, що би ми з вами не робили, як би не робили. В законі теж він такий є великий, але коли ми його аналізуємо, як при будь-якому вигляді управління будинком має бути десь юридична особа. Тому що мають туди поступати кошти. Далі ми звернемося в питаннях, є дуже багато питань, і люди переживають і кажуть, це про пільги і субсидії.
Значить, тут треба теж людям чітко, що пільга і субсидія – це не є то, що ЖЕК сьогодні прийде, це є державна пільга і субсидія, вона залишається за кожною людиною. Але є такі види деякі пільги субсидій, які призначаються, раніше вони йшли на рахунок ЖЕКу, тепер вони мають йти на рахунок управителя, і що знову викликає? Що він має мати якийсь певний рахунок. Це має бути людина так зареєстрована, яка несе відповідальність. Так, ми раніше з вами говорили, що цей договір є сьогодні на рік, пройшов рік, люди сьогодні подружили з управителем чи не подружили з управителем, далі вирішують, як їм себе сьогодні вести. А чи регулює цей закон спосіб ведення самої калькуляції? Тобто як будуть виводити? Ну, ще раз вам кажу, от договірна основа, все. Все відпало. Сьогодні зрозуміло, що управитель не буде собі працювати на збиток. Але може таки бути, що поставлять надмірно високі тарифи? Ну, тут треба сідати і управитель, і з другої сторони власник. Сьогодні ж кожне підприємство, сьогодні в нас в державі як? Всі підприємства практично є приватні, так? Великі, малі, якось же мають договірні відносини, якось співпрацюють. Ну, нема такого механізму, де держава сьогодні регулює речі. Да, сьогодні держава, умовно, НКРЕ регулює такі. Які речі вона взяла на себе, це є послуги з водопостачання, електроенергія, газ. А таку послугу сьогодні, яку ми сьогодні маємо на, як управління будинком, у нас сьогодні є на договірних засадах. І треба зрозуміти, що зрозуміло, там буде прописано і є сьогодні винагорода для управлінця. Винагорода є. Ну, винагорода, він собі в тій калькуляції повинен показати, що оці затрати йдуть на це, що я працюю, оці є прямі затрати, які йдуть на надання такої послуги, і в загальному. Ну, це як оце, свого роду, як заробітня плата. Так, і це є калькуляція, і калькуляція складається з такого. Так само сьогодні ЖЕКу, коли ви візьмете подивитися, в них є 30 чи 40 працівників різного апарату, які не приймають участі в процесі. Але для того, щоб їм виплачувати зарплату, всі ці затрати є в калькуляції. Є прямі затрати, які йдуть на а є такі адміністративні затрати. Так само він прорахує свої ці затрати. І от тому цей уповноважений все одно знову повертається, що мають бути активісти і уповноважені, тому що не буде 100 чоловік сідати сьогодні і розглядати кожен калькуляцію. Так? Треба уповноважити когось, хто розбирається в цьому, хто може економічно грамотно сісти і обговорити з управителем. Отут ти порушив, тому що ми прийшли, ти забив цинкову бляху, купуєш там по 50 гривень, а ми прийшли в магазин, вона по 30. Ну, ці договори, вони повинні бути на постійній основі, чи це може бути регулюватися таким чином, що от потрібно якась зробити роботу і викликається там певного працівника? Може бути, коли ви взяли на себе, от може бути такий варіант, ви собі визначили, я казав раніше, там є в управлінні, коли самим ви можете частку взяти на себе, а частку ви подивитеся, такі є прості речі, і це би так радили людям, щоб до менше було затрат. Там, наприклад, зробити всю поміняти сантехніку. Прикинули, закликали якусь фірму, яка є. Він порахував і каже: люди, от давайте ми сьогодні зробимо, поміняємо всі водяні труби в нашому будинку загального користування. Це буде коштувати там 10 тисяч гривень. Кожен заплатив там по 5, по 6, ми собі зробили, маємо 10 років спокій, нам нікого не потрібно. Да, є різні варіанти, тому треба людям конкретно сідати, обговорювати. А вже складний варіант сьогодні, коли там треба ліфти, коли там треба сьогодні умовно вирішувати питання димовин каналів, де треба з офіційними організаціями, тому що воно все приводиться і небезпечні такі сьогодні фактори, які можуть впливати на то. Тут треба вже сідати і кожен розставляти собі варіант, розкладати. А це мають бути активісти. Які активісти, грамотні активісти, сідати, людям пояснювати, що робити. І ще одне таке запитання. Чи мають право будинки, мешканці таких будинків, які вже створили управління, мають управлінця, чи мають вони право брати участь в якихось мікропроєктах, залучати якісь кошти, можливо, грантові навіть? Мають. Це їм дає, але розумієте, яка ситуація сьогодні? Сьогодні все це було створено, хотіли створити один з варіантів управління будинками – це ОСББ. Тому в першому законі чітко там було прописано, що держава мала зробити чи місто балансотримач, їм перший капітальний ремонт передати. Сьогодні оці всі речі, як ви кажете, гранти утеплення будинків, але воно все неправильно. Звідки йдуть ці кошти? Сьогодні утеплення будинків, ОСББ, програма. ООН 50%, 45% місцевий бюджет, 5% мешканців. Так?
Так, сьогодні ми всі з вами формуємо місцевий бюджет, я, ви, третій, десятий, а попадає сьогодні на 2-3 будинки. Цей закон правильний, тому що він навіть вивільняє кошти міського бюджету. Сьогодні дуже багато коштів міського бюджету на житлово-комунальні житлово-комунальне господарство визначається. Ремонт шатрових дахів, там розводка сантехніки, там трети, там десяти. І це вибирають, якщо ви подивитеся, 5-10 будинків. Знову виходить, коли в місті є 1000 будинків, чомусь за нас всіх, коли ми принесли в бюджет, і не знати, хто це визначив, чому, ну, а кажуть, а там депутат. Ну, депутат, як, це є корупція, бо він собі прикормив будиночок, він з нашого бюджету, йому зробили дах, і люди знову голосують. А в цьому випадку, значить, звільняються гроші, коли міська влада, так по великому рахунку, має від того відмовитись, тому що закон сьогодні каже, вона не несе відповідальності, ми є власниками, і тоді набирається в бюджеті кошти, ну не зайві кошти, а вільні кошти, які можна чітко поставити, як сьогодні всі говорять, бюджет розвитку, це не латання дахів, а це якраз бюджет розвитку, дороги, третє, десяте, і тоді міська влада оперує тими коштами, які можна використати для всіх громадян міста, бо всі громадяни міста формують бюджет, і всі громадяни міста мають отримати від бюджету якусь штуку, а не ці речі. А те, що ви задали з питання, да, мають повне право приймати в таких проектах, мікропроектах участь, щоб... Але 100 будинків виграє 2 будинки, а 98 будинків, які теж формували бюджет, обійшли. Ну, наступного разу ще два. Ну, це соціальна несправедливість певна є. Ну, просто в людей побоювання такі, ну, в кого дах там може текти, це затратні речі. Ми повинні сьогодні погодитись, да, що держава і міські влади нас за скільки років видоїли з нас гроші, довели будинки до розвалю, а пізніше кажуть, а для що нам ті будинки? Та ви ж, хлопці, беріть, управляйте, ми їм віддаємо. Вимагати якимось чином від сьогоднішніх ще ЖЕКів, наприклад, довести будинок до ладу перед тим, як вимагати це. Тому що навіть цей закон чітко поклав на нас обов'язки капітальних і поточних ремонтів будинку. Ні, до того, поки... А закон вже діє, закон вже діє. Закон вже діє. Сьогодні на нас покладено. Да, на звідки ЖЕК сьогодні візьме? Звідки же? ЖЕК сьогодні буде старатися не дати вам документацію технічну, тому що технічний паспорт – це одна одиничка технічної документації. Технічна документація, є відповідні правила 76-ті, там є повний перелік. І коли ви піднімете ці технічні і вам дадуть ту технічну документацію, ви випадково визначите, що в вашому будинку там того року зробили стільки, що за 10 років не робили, а по факту нічого не робили. І тому, чому йде певне десь гальмування, бо люди побачать, що на папері робили в кожному будинку. Добре, дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Наступного разу постараємось висвітлити управлінські компанії, які ви говорите, несуть трошки таку загрозу. Вивчати. Є дуже велике прохання до вас. Сьогодні від вас залежить, тому що коли влада відійшла від вас залежить це, щоб довести людям, що їх чекає, як їм сьогодні управляти, як їм сьогодні використати цей закон на свою користь. Дякуємо. Дякуємо за розмову. Побачимось наступного разу.